Нові традиції, нові рекорди. Місто святкує день народження, 34-й телеканал, 25-й ювілейний сезон. І ми продовжуємо приймати гостей і привітання. Що найприємніше, до нас приходять не просто партнери, до нас приходять друзі, такими, якими ми стали за 25 років з головним територіальним управлінням юстиції в Дніпропетровській області. Поруч зі мною зараз знаходиться Тимофій Дудін, він сьогодні у нас заступник начальника головного територіального управління юстиції з питань державної реєстрації, начальник управління державної реєстрації головного територіального управління юстиції в Дніпропетровській області. Вітаю вас на місто! І ми вас також вітаємо, дякуємо, Фаїна, за запрошення. Ми хочемо вас привітати із 25-річчям вашого телеканалу. Дякуємо! Хочемо побажати, щоб кожна година вашої роботи була прайм-таймом. Процвітання вашому телеканалу, щоб члени сім'ї ваших працівників були здоровими, добробуту, щастя, здоров'я і, звісно, гідною заробітною платні. Ми бажаємо. Хочемо подарувати вам кубок від головного територіального управління юстиції. Будь ласка. Ух ти! Так. Прийміть від нас кубок. Ура, у 34-го телеканалу тепер є ще один кубок. Чудово! Іменний, 34-й канал. Ще й дата сьогоднішня. А також подяку від головного територіального управління юстиції, колективу 34-го каналу із 25-річчям, побажанням творчої наснаги, нових та фундаментальних звершень. Будь ласка. Чудово, дякую, щиро завдячую. Дуже приємно, безмежно приємно. Тимофію Миколаївичу, скажіть, будь ласка, зазвичай День міста – це день дуже такий знаковий для молодят, тому що всі намагаються до Дня міста так об'єднати себе узами шлюбу, будемо так говорити. Як багато пар сьогодні побралися у Дніпрі? На сьогоднішній день заплановано одруження 115 пар. Ми взяли статистику і глянули, скільки пар було одружено 25 років тому. І цей день їх було 148. Тобто йде менше? Йде менше, але у нас є послуга. У нас ось, я про неї хотіла поговорити. У нас є пілотний проєкт «Шлюб за добу», і ми всіх громадян запрошуємо, всіх мешканців міста Дніпро запрошуємо до наших комунальних підприємств. Їх у нас функціонують 4. Це і комунальний заклад «Юність Дніпра», це і Дніпровський планетарій, дом органної камерної музики, і це будинок юстиції. Можна звернутися і сьогодні подати заяву, і можна навіть сьогодні стигнути ще зареєструвати шлюб. Подати заяву і одружитися, побратися ще в День міста. І ми зможемо перевищити кількість 148 шлюбів, їх буде більше, будемо встановлювати рекорди. Оголошуємо, сьогодні можна у День міста ще побратися, побити рекорд 25-річного відліку, правильно так розумію? Тоді було 148, зараз всього 115 пар, і вас чекають у 3 зразу відділах, де можна оформити шлюб за добу і ще побити рекорд 25-річної давнини. Скажіть, будь ласка, окрім ось такої послуги, я кажу, це експрес-шлюб, якщо можна так назвати, або миттєвий шлюб, тому що шлюб за добу – це насправді новинка, яка насправді користується попитом, і не тільки у наших городян. Але й ви робите такі кроки на зустріч відкритості. Буквально напередодні Дня міста у Дніпрі відкрито Open Space. Що це за такий відкритий офіс? Це відкритий офіс, офіс відкритого типу, який було створено на базі Амур Нижньодніпровського відділу державної реєстрації актів цивільного стану головного територіального управління юстиції, який знаходиться за адресою проспект Слобожанський, 15. Це офіс, який складається із двох залів, з двох просторів. Перший простір, де очікують громадяни, там створені комфортні умови, налагоджена процедура надання таким чином, щоб громадяни могли скористатися електронною чергою, скористатися терміналами для оплати як готівкою, так і безготівковою рахунком. А також ми запровадили планшет для оцінювання роботи співробітників нашого відділу. Можна натиснути на 2 смайлики, усміхнене або похмурий. А винагорода співробітника буде очікувати за це? У вигляді премії, так. Чудово. Мені це дуже подобається. І другий простір – це простір, в якому розташовано 4 робочих місця і 4 працівники обслуговують Амур-Дніпровський район, а це 160 тисяч мешканців на сьогоднішній день. Але до них можуть звертатися і мешканці, і індустріального району, і всього лівого берегу. У нас існує екстериторіальність по більшості з послуг, тому ми запрошуємо усіх мешканців міста Дніпро
відвідати наш Open Space на базі АНД відділу ДРАЦ. Скажіть, будь ласка, продовження матиме наступного року? Відкриватимемо Open Space по Дніпропетровській області? Ми хочемо відкрити на правому березі Дніпра один Open Space, а далі будемо відкривати в найбільших містах нашої області. Ну і скажіть, будь ласка, які імена цього року найпопулярніші дають городяни своїм діткам? Це зазвичай та інформація, яка завжди цікавить. Як ж мені назвати свою, можливо, хтось не знає ще так. Як? Ми вибрали найпопулярніші імена дівчат та хлопчиків. Що стосується дівчат, то найпопулярнішими іменами є на сьогоднішній день Вероніка, Дар'я, Іванна, Кіра, Уляна. А рідко вживані імена – це Варвара, Ебігейл, Вєра, Діна, Джесіка, Уляна, Зоя, Мія, Серафима, Фредеріка. Популярні імена серед хлопчиків – це Андрій, Давид, Костянтин, Назар, Ярослав. І рідше зустрічалися імена Авінір, Епіфаній, Лук'ян, Натан, Прохор, Януш. Чудово. Що ж, юстиція відкрита для людей. Сучасні відкриті офіси Open Space. Перший з'явився на лівому березі, наступний буде на правому і в інших містах нашої області. Ну, а нам приємно, що ми дружимо тепер командами. Ба більше, ми отримали привітання із Днем міста, із Днем телеканалу особисто від міністра юстиції Павла Петренка. Я дякую, що ви сьогодні привітали нас і слухаємо, що сказав колективу 34-му каналу і нашому місту міністр юстиції Павло Петренко. Вітаю весь журналістський колектив 34-го каналу з ювілеєм. Чверть століття – це серйозний строк для каналу, який фактично створився разом з нашою молодою прекрасною Україною. В ці періоди часу було дуже важливо витримати незалежність, професійні стандарти, журналістську етику. І дійсно це дуже приємно, що з усіма цими завданнями ви прекрасно справилися. Я щиро дякую всьому колективу журналістів за вашу сумлінну працю, за вашу незалежність і професіоналізм, за те, що ви щодня і щохвилини інформуєте українців про найбільш важливі події, які відбуваються в країні. Бажаю вам творчих успіхів, нових цікавих проєктів, очних розслідувань і, саме основне, незалежності і захищеності, тому що професія журналіст є одною з найбільш важливіших в країні для того, щоб в нашій країні була демократія, щоб в нашій країні була свобода слова і захист прав людини. Щиро вітаю з ювілеєм!